Dinky Doors – це є вуличні арт-інсталяції, такі собі міні-скульптури. Переважно вони у вигляді дверей. Перша інсталяція з'явилася в 2019 році, і вони розкидані по всьому Кембриджу. І що цікавим є, що автор цієї скульптури невідомий. Це є група художників, які вирішили залишитись анонімними. І роблять вони для цього, щоб привернути увагу до туристів до Кембриджу. Бо насправді це дуже цікаво шукати ці інсталяції по місту. Вони розкидані по всьому місту, навіть є кілька за містом. І є навіть тут у Кембриджі цілі екскурсії, побудовані власне на пошуку цих скульптурок. І можна знайти, придбати самому карту, де є поставлені точки на Гуглі, де розташовані ці інсталяції, і знаходити їх самостійно. Насправді це дуже цікаво. Ось перша з них. Це такий маяк. Маяк. І тут маленький будиночок біля нього. І восьминіг якийсь захований. Це дуже рада. Одна із скульптурок Dinky Doors знаходиться на вулиці Міл Роуд. Ось вона простягається сюди. І треба перейти через міст, через залізницю. Зараз ми знаходимося на мості, там внизу колії, залізниця. І ходіть, я вам покажу, де знаходиться ця фігурка. Тут щось схоже на зупинку, де дві лавочки. І скульптурка знаходиться посередині. Поміж двох лавок. Ось тут. Ходіть, я вам покажу. Вона тут. Що це таке? Аварія стала. Якась аварія, так? Одна з перших скульптур Dinky Doors з'явилася у Кембриджі у 2019 році на одній з центральних площ міста. Якраз тут зараз знаходиться ярмарка. І на центральному ось такому ліхтарі, внизу під ліхтарем, знаходиться ця скульптурка. Ходіть, я вам її покажу. Ось такі двері, рухома вона. Наступна фігурка – це мініатюрна копія знаменитих дверей британського прем'єра на Даунінг-стріт 10. Це четверта фігурка, яка нам зустрілася. І тут на площі, напроти Трініті Коледж, знаходиться ще одна наша наступна скульптура, п'ята скульптура. І зараз я вам покажу. Найвища скульптура Dinky Doors. І що цікаво, вона знаходиться не традиційно, як інші. Її було знайти нам найлегше, бо вона просто посеред галявини. І зараз я вам її покажу. Вона найбільша і найвища скульптурка Dinky Doors. І ось як вона виглядає. Тут також є традиційні двері. Рухомих елементів мало насправді, є насправді, відкриваються поштові скриньки, в які я бачу тут просто люди або діти написали якісь повідомлення. Це як поштові скриньки, але і в виді нетрадиційних англійських поштових скриньок. Дуже цікаво виглядає. Якби ми знали, можна було теж щось написати таке, що з України, знаєш? Have a wonderful day. Дочка, ну відкрий двері. Ой, То легенько. Що там таке? я не знаю. Хімія якась, щоб померти. Ага. Відразу навпроти церкви Святої Марії, де є оглядовий майданчик, знаходиться ще один Dinky Doors. Шукайте уважно.
І що там? Ми знайшли ще один? Так. А ну підсвітіть. Ух ти, телефон. Клас. І ще одна скульптура знаходиться прямо між двома телефонними будками коло церкви Святої Марії. Вони тут дві, одна навпроти одної через дорогу. На скульптурі є циферблат для вибору місця призначення та щілина для оплати проїзду. Ще одна скульптура знаходиться на вулиці Green Street. І вона коло фасаду ось такого магазину. Чи не дінь? Ракета якась. За задумом авторів, вона заправляється салатним листям руколи, що англійською пишеться і читається rocket, як ракета. Прямо навпроти вітрини з роялем знаходиться наступне Dinky Doors. Бачите, туди все продають. Така, наприклад, футбольний м'яч, лягу, чоловічка, машинку, кускицю, свинку, кубик-рубик. Наступна фігурка Dinky Doors знаходиться в районі пішохідного моста. Ось вона, позаду мене, коло Jesus Park. Ззаді мене Jesus Park. Клас. Давай ще з Якщо я не помиляюся, то 10-та фігурка Dinky Doors, яку ми знайшли зараз у нас. Поштова скринька, що нібито перетворює паперові листи на електронні. Вона має форму типової британської скриньки та розміщена поруч із справжньою, але без логотипу королівської пошти. Наступна скульптура Dinky Doors, я вже збилася по рахунку, яка вона в нас, знаходиться біля ось цієї труби, прямо під нею. І це перша скульптура, яка не на землі, а трошки висить у повітрі. Де я вам покажу? Тут нічого Не рухається, нічого нема рухомого. Та сама зіржавіла. Це остання скульптура, яку ми вам показуємо. Це інопланетянин нашого списку 13-й. Інші дві знаходяться далеко самі, все нам незручно до нього добиратися. Я думаю, вам було цікаво переглянути. І колись, коли будете в Кембриджі, обов'язково відвідайте цей туристичний маршрут. Якщо сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. В наступних серіях буде ще багато цікавого про Кембридж. Ставте дзвіночок, щоб вам прийшло нагадування, коли саме вийде наше відео. Па-па! З'явилася на одній з центральних площ Кембриджу, першої в 1919-му. І прямо коло церкви Михайла тут стоять... Сказала Михайло. Питаються до мене, я плачу. Наступна коло Ні, це... Так, ще раз. Але якщо, можливо, ви десь побачите... Фу, ти на що це все, Боже?